Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про що йшлося в ході другого засідання Конституційної асамблеї і які рішення були прийняті, ми запитаємо у Марини Ставнійчук, радника президента України, керівника Головного управління адміністрації президента з питань конституційно-правової модернізації. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, перше засідання Конституційної асамблеї було установче, було організаційне. Друге засідання, можна сказати, що тепер уже реальна робота розпочалася? Безумовно. Доброго дня! Я також вас вітаю і наших телеслухачів. Мова сьогодні йде про те, що Конституційна асамблея почала серйозно напрацьовувати як питання щодо організації своєї роботи, так і, власне, комісії Конституційної асамблеї, члени Конституційної асамблеї. Це показало недавнє друге засідання Конституційної асамблеї, готуються до напрацювання концепції щодо змін до Конституції України. Якщо говорити про саме засідання, власне, резонансним були певні заяви з боку членів Конституційної асамблеї. Хотілося б зрозуміти, чим саме порядок денний не сподобався і які питання і зауваження були саме до порядку денного? Ну, мені здається, що таких серйозних резонансних заяв насправді не було. Питання порядку дня можуть обговорювати члени Конституційної асамблеї. Хтось погоджується з порядком дня. Хтось не погоджується, висловлює свої зауваження, застереження. Для цього, власне, порядок денний і ставився на обговорення пленарного засідання Конституційної асамблеї для того, щоб, власне, кожен міг висловити свою думку. На засіданні Конституційної асамблеї було декілька питань. Левова частка була пов'язана з організацією роботи і план роботи члени Конституційної асамблеї затверджували на 2012 рік і ухвалювали регламент Конституційної асамблеї, за яким би ми працювали як на пленарних засіданнях, так і у складі комісії асамблеї. Розглядались декілька доповідей, які стосувалися вже безпосередньо практичних питань, теоретичних проблем з метою підготовки концепції. Зокрема, йшлося і про засади конституційного ладу, про сучасні тенденції розвитку, розуміння конституційного ладу в українському конституціоналізмі, в порівняльному плані. Надзвичайно важлива категорія. Здається, що в Конституції це визначальна, основна влада народу, бо це є джерело суверенітету і основа і публічної влади в державі. І це було предметом серйозного наукового диспуту. Безумовно, що йшлося про один із пріоритетів, пов'язаних з тими пріоритетами, які президент України на першому установчому засіданні ставив як пріоритети роботи Конституційної асамблеї. Це питання розвитку, реформи, місцевого самоврядування в Україні. Говорили про концепцію реформування місцевого самоврядування. З іншого боку, говорили практично про конституційні аспекти цієї проблеми і те, що має бути спочатку в концепції змін до Конституції України, яку буде напрацьовувати Конституційна асамблея, а згодом і про те, які саме положення безпосередньо мають бути викладені. Але, можливо, таке найбільш дискусійне питання в роботі нашого другого пленарного засідання викликало все ж питання внесення змін чи пропозицій щодо внесення змін до статті 98 Конституції України. Кабінет міністрів в особі першого віце-прем'єр-міністра України звернувся до голови Конституційної асамблеї Леоніда Макаровича Кравчука, звернувся до президента України Віктора Федоровича Януковича з проханням розглянути можливість і підтримати ідею щодо розширення повноважень Рахункової палати по контролю за коштами державного бюджету України. Як відомо, бюджетний процес – це цілісний процес, він включає в себе як стадії збирання, надходження коштів до державного бюджету, а також стадії, пов'язані з витрачанням коштів державного бюджету тобто України. Тобто парламентський контроль тепер буде розширено? Безумовно. Не лише... Безумовно. І сталося так, що широкий парламентський контроль, то так, з одного боку можна говорити, що це виключно парламентський контроль, з іншого все ж таки від імені Верховної Ради, але загальний по стандарту європейського фінансового контролю, такий контроль за коштами державного бюджету, здійснює Рахункова палата.
І коли була повернута редакція Конституції 96-го року, то практично той механізм, який в Україні працював впродовж 6 років і себе цілком виправдовував, механізм, який пов'язаний саме як за контролем за надходженням коштів, так і за контролем за витрачанням коштів, був власне скасований. І залишилась тільки витратна частина державного бюджету під контролем Рахункової палати. Зрозуміло, що мова йде про те, що і об'єктивна потреба цього вимагає, і антикорупційні заходи вимагають цього, і цілий ряд заходів, які пов'язані з нашою європейською співпрацею, в тому числі і наданні матеріально-технічної, фінансової допомоги Україні в тих чи інших питаннях, вимагають саме ось такого незалежного, фінансового, серйозного, скрупульозного контролю не лише на стадії витрачання коштів державного бюджету, а й на стадії надходження. Бо, в принципі, загально відомо, що на стадії надходження також можна серйозно зловживати коштами, ну, скажімо, в приватизаційних процесах, чи в одна справа зібрання податків і зборів, інше питання позаподаткові джерела надходження. Цільове, державної... напевно, призначення так, коштів. І звичайно, що отакий серйозний фінансовий контроль потрібен Україні. Власне, давайте, хотілося б зрозуміти, чому могло виникнути таке обурення. Якщо говорити про завдання Конституційної асамблеї, до завдань Конституційної асамблеї належить напрацювання концептуальних змін, тобто концепції змін до Конституції, чи, власне, і окремих змін до окремих положень, до окремих статей Конституції? Ситуація полягає в тому, що яким чином організувати. У нас іде серйозна дискусія щодо методології змін до Конституції України, власне, до способу, до форми напрацювання цих змін. Президент України, коли створювалась Конституційна асамблея, навіть коли вона ще ініціювала, говорив, що власне для того, щоб створити такий публічний майданчик для обговорення, для напрацювання всіх без виключення пропозицій щодо реформування, оновлення, модернізації, як вважаєте, Конституції України, і створюється Конституційна асамблея. І дуже важливо, щоб ті пропозиції, які стосуються оновлення Конституції України на сучасному етапі, уже відбувались в контексті майбутнього бачення Конституції України. Після того, коли буде дійсно серйозно напрацьована концепція реформування Конституції і коли будуть системні комплексні зміни готуватись. Практично жодного члена Конституційної асамблеї, можливо, за невеликим виключенням, не викликало заперечення сама ідея розширення фінансового контролю за як надходженням, так і витрачаннями коштів державного бюджету. Інше питання, що окремі члени Конституційної асамблеї вважали, що це може відбуватися і без, скажімо, схвалення, обговорення, аналізу в Конституційній асамблеї, от процес внесення змін до Конституції України. Можливо, тобто це воно може стати бути окремою темою для змін, не можливо, в контексті це цілісного, знаєте, документа. Я вам скажу, що можливо це могло би бути, але коли в державі створена Конституційна асамблея, і коли ми говоримо про перспективу дійсно серйозного комплексного оновлення, то дуже важливо, щоб уже на теперішньому, на сучасному етапі всі зміни, які пропонуються, ініціюються до Конституції України, власне, були узгоджені з філософією, з ідеологією того процесу, який пов'язаний з модернізацією Конституції. Цілком вкладається інститут розширення парламентського контролю, якщо хочете, аналогічно європейським незалежного державного контролю за надходженням і витрачанням коштів державного бюджету в майбутні процеси оновлення Конституції України. Тим більше, що мова йде про те, що наступає новий черговий бюджетний рік, так? І якщо, скажімо, пропозиції будуть якомога швидше внесені президентові країни, він розглянуть, якомога швидше внесе до парламенту відповідний законопроект, він буде направлений до Конституційного суду. Можливо, уже експертиза, скажімо, Конституційного суду на предмет відповідності Конституції України пропонованих змін, якщо президент внесе, а ми сподіваємось на те, що буде підтримана ця ідея і главою держави, то безумовно уже, скажімо, парламент нового скликання зможе спочатку 226, а потім на наступній сесії 300 голосів
ухвалити відповідні зміни до Конституції України. Це буде не так швидко. Тобто ці і зміни? Можливо, і ви знаєте, що можливо статися, та може статися так, що, скажімо, ці зміни безпосередньо вже до тексту Конституції приймуться, набудуть чинності, коли Конституційна асамблея вже матиме цілісну концепцію реформування Конституції. Принаймні, пропоновані сьогодні зміни щодо розширення повноважень Рахункової палати цілком вкладаються в питання модернізації Конституції. Окрім питання, яке викликало певні дискусії в ході другого засідання, хотілося б зрозуміти, чи говорили, чи порушувалися питання, які, скажімо, викликали правовий резонанс останнім часом, документи, наприклад, закон про мови, обговорювалися в ході другого засідання, або хоча б концептуальні якісь пропозиції, можливо, висловлювалися, або побажання? Поки що питання мови не аналізувалося і не велася дискусія. По цих питаннях, по мовних питаннях і статусу державної мови, і мов інших меншин, які проживають в Україні, не велась така дискусія. Однак, все ж ми підходимо до того, що нам сьогодні варто, перш ніж, скажімо, дійсно підійти до такого широкого реформування Конституції, приділити окрему спеціальну увагу тим пріоритетам, які, власне, вже пов'язані з тими реформами, які є сьогодні у державі, які розпочаті, які працюють. Зокрема, скажімо, про судову реформу йде мова. Безумовно, що от вже така більш предметна дискусія велась по питаннях реформування місцевого самоврядування. Ось на ці теми ми говорили. Коли торкались конституційного ладу, інші аспекти комісії з питань конституційного ладу, захисту Конституції України, Конституційна асамблея пропонувала до розгляду, але це, власне, зараз іде пошук. Іде пошук тих методологічних моментів, які необхідно проаналізувати, виробити відповідні пропозиції з тим, щоб підійти впритул до напрацювання концепції. Скажу вам, що в ході роботи, в ході пленарного засідання Конституційної асамблеї лунали такі пропозиції, що от ми маємо вибрати ось таку методику, причому від різних членів асамблеї по-різному даються пропозиції. Ну, наприклад, одні члени Конституційної асамблеї вважають, що нам достатньо зробити просто таблицю з положеннями Конституції України і, скажімо, з примітками, які стосуються застосування кожної конкретної статті Конституції. Проблеми, які пов'язані з практикою застосування, можливо, з правовою регламентацією тих чи інших проблем, можливо, питання в правовій культурі щодо застосування тієї чи іншої. Інші члени Конституційної асамблеї вважали, що має бути створена в рамках асамблеї спеціальна робоча група чи методологічна група, яка би задавала тобто тон. В цьому напрямку ще йде пошук. Так, задавала би тон всім комісіям Конституційної асамблеї, в якому напрямку працювати. Але здається, що на сьогоднішньому етапі дуже важливо, щоб жодному члену Конституційної асамблеї не нав'язувати ту чи іншу позицію. Щоб комісії не випадково всі члени комісії вибрали, чи асамблеї вибрали собі ті комісії, в яких вони хочуть працювати. Спочатку комісії пропрацюють, побачать проблеми, проаналізують, запропонують варіанти, і лише тоді можна буде говорити Марина про спільну Марина Іванівна, хотілося б розвиток теми про Конституцію групу. І згадати ще одне питання, яке стосується розвитку конституційних положень. Це питання про мирні збори, яке зараз активно порушується. Хотілося до вас питання поставити і як до члена Конституційної асамблеї і разом з тим до члена Венеціанської комісії. Як ви вважаєте, наскільки узгоджується цей документ з потребами українських громадян і української конституції? Як має насправді виглядати це питання і як воно має розвиватися? Складне питання з точки зору політико-правової. Ну, насамперед, політична складність ситуації полягає в тому, що от уже стільки багато років в країні існує Конституція, основоположний закон держави. Є пряма вимога Конституції України про те, що питання свободи мирних зібрань повинно бути врегульоване
на рівні відповідного законодавчого акту. Тим не менше, більше практично 16, уже 17 років немає відповідного закону Україна. Багато разів наближались до вирішення цього питання, причому і за останні роки Європейська комісія за демократію через право, скажімо, за останні 5 років 4 рази розглядала і давала свої висновки і рекомендації по цьому питанню. Разом з тим, ми сьогодні маємо закон чи проєкт закону, який вже до розгляду, до другого і до третього читання в парламенті підготовлений в редакції як законопроект про свободу мирних зібрань, не про порядок проведення мирних зборів, пропонується змінити навіть назву, змінити ідеологію, філософію цього закону. І на рівні проекту вона вже змінена. Такий документ сприйматиметься європейською стороною досить коротко, оскільки у нас вже ефір завершується. Я вам скажу, минулого тижня в Україні проходив круглий стіл експертів громадянського суспільства і експертів ОБСЄ в сфері свободи мирних зібрань. І ми мали розмову з експертами європейськими у цьому сенсі. Вони вважають, що проєкт про свободу мирних зібрань, який сьогодні знаходиться на розгляді в парламенті, є один із кращих на пострадянському просторі, однозначно, можливо, і в європейському просторі. Компроміс сьогодні запропонований – приймати в парламенті одночасно два законопроекти – закон про свободу мирних зібрань, а також закон про внесення змін до інших законодавчих актів, які стосуються питання мирних зібрань. Зокрема, йдеться про зміни до адміністративно-процесуального кодексу, до кодексу про адміністративні правопорушення. Тобто в комплексі, в пакеті ці документи дійсно… Безумовно. І так це відпрацьовувалось. У профільному комітеті Верховної Ради була рекомендація Верховній Раді ухвалювати ці два законопроекти разом. Мені здається, що Україна як ніколи сьогодні у питанні свободи мирних зібрань наблизилась до можливості дійсно пошуку компромісу і консенсусу прийняття. Єдине, що ці питання не треба заполітизовувати, треба спокійно розбиратися. Якщо є необхідність дещо доопрацьовувати, у парламенту є всі можливості. І дивитися лише на юридичний бік документів. Точки зору, і з точки зору європейських стандартів. Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. І дякую за те, що прийшли до нас і пояснили ті питання, які дійсно на сьогодні є актуальними. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Марина Ставнійчук, радник президента України, керівник головного управління адміністрації президента з питань конституційно-правової модернізації. Дякую всім за увагу, залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.